ми зібралися тут до 6-ї річниці вступу на посаду Арсена Авакова. І ці 6 років були суцільним провалом за всіма фронтами. Це провал поліцейської реформи, це відсутність змін у правоохоронних органах, це незадовільні розслідування резонансних справ. І все це ми сьогодні згадаємо. Наша акція носить назву «Геть Аваковірус». Бо Аваков і є тим вірусом, який заражує країну. Він небезпечний, він токсичний, він має піти з посади. Геть Аваковірус! Геть Аваковірус! Геть Аваковірус! Геть Аваковірус! Багато її друзів, знайомих прийшли на цю акцію, бо ми розуміємо, що з таким міністром правосуддя в країні не буде. Не буде, можливо, у цілої держави. Чому чорт? Тому що це той, хто руйнує віру, той, хто її нищить і знищує будь-яку віру в державу, правоохоронну систему і так далі. Зараз ми зіштовхнулися з величезними проблемами і перешкодами, які нам чинить безпосередньо система, створена і контрольована нинішнім міністром. Це і залякування свідків, це і перешкоджання експертам. Ну, зараз ми зіштовхнулися з тим, що жодна державна установа експертна під любим приводом не хоче брати для порівняння відео, які ми зрештою добилися. Тобто всі бояться на біле сказати біле, на чорне сказати чорне. Тобто, і це все наростає і наростає. Твориться неймовірні перешкоди по всіх фронтах. Наприклад, ДБР, де нинішній міністр має суттєвий вплив, вони не реєструють заяви про фальсифікацію цієї справи Шеремета. Навмисно не реєструють, блокують потім оскарження цього через суд і змушені, ну, змушені зараз через апеляцію, через довгі процедури виснажливі добитися одного маленького процесуального рішення зареєструвати провадження по фальсифікації справи Шеремета. А ця фальсифікація очевидна. Ви знаєте, що єдине, що в них є, це сфабрикована експертиза, де вони двох людей порівнюють за походкою, 5 критеріїв, помірне коливання тазом, помірне коливання плечима і розвернуті носки. Ну і там якби і ще тому подібні два критерії. От за цими критеріями ідентифікують двох людей і кажуть, що навіть то про те, що вони суттєво різні в зрості, різні в своїй тілобудові, за цими критеріями це є одна і та сама людина. Це очевидна така нагла маніпуляція і фальсифікація, яка, ну, якщо ми дамо їм можливість розробитися і не виборемо той страх, який зараз є, воно буде поширюватися на кожного, на дрібніші справи, на маленькі якісь провадження, на будь-що. Тому, якщо президент не матиме сміливості захистити ту мінімальну віру, яка йому була авансована українським народом, то швидше за все легітимність нинішнього президента вона зникне за півроку, за рік. І ми, все наше суспільство, вся наша країна матиме величезну біду і горе. Тому що ми бачимо очевидні ознаки узурпації влади і чіткий напрямок в формуванні поліцейської держави під одну конкретну людину. Тому дякую всім, що прийшли, підтримуєте, поширюєте, не даєте можливість цій заразі розпастися по всій країні. Дякую. Далі ми будемо говорити про непокаране зло, яке зростає. Це злочини на Майдані, це пам'ять героїв Небесної Сотні, в обличчя родинам яких цинічно плюнули 19-20 лютого, долучившись до істерії довкола паніки навколо коронавірусу. Так, це велика проблема, що гинуть люди. Так, це велика проблема, що не обладнані лікарні. Але ще більша проблема, що міністр внутрішніх справ розганяв істерію і сам при цьому намагався виглядати рятівником і месією. Тобто українців на весь світ виставили невігласами, дикунами. І при цьому сам він лякає, мабуть, президента Зеленського, що без Авакова в країні будуть безлади. Без Авакова країна розвалиться. А насправді він і розвалює країну, бо безкарність не може тривати. Тут серед нас присутні представники родин Героїв Небесної Сотні. І ми знаємо, що пускали беркутівців, які були причетні до цих злочинів. От я можу назвати навіть кілька прізвищ. Це Цикалюк,
Поготов, Серединський, злочини яких були покривалися, і ці люди досі працюють в Національній поліції. І потерпілі бачать цих людей на судах, а потім вони йдуть працювати. Тому ми бачимо, що поліція Авакова працевлаштувала колишніх беркутів, і приблизно 40% беркутів досі працює в Національній поліції. Серед них більше 30 осіб, які безпосередньо звинувачені у злочинах. Ганьба! І з такими розкладами президент Зеленський може стати тимчасовим президентом уряду Авакова. Ця людина не понесла покарання за свої злочини і має нарешті піти у відставку. Авакова, відставку! Авакова, відставку! Авакова, відставку! Авакова, відставку! Друзі, я не знаю, які зараз взаємини між президентом Зеленським та Арсеном Аваковим. Одні експерти в лапках кажуть, що у Авакова з Зеленським зараз проблеми, що вони посварились. Інші кажуть, що у них все добре. Я не знаю, як там все є насправді, але я знаю точно, що у нас чи не щодня поліцейські вбивають громадян України. Але я знаю точно, що працівники Беркуту, які били майданівців, які причетні до злочинів проти Революції Гідності, сьогодні працюють у реформованій, так званій реформованій поліції Арсена Авакова. Я знаю точно, що поліцейські Авакова стріляють навіть поліцейських. І звісно ж, це зробив не Аваков своїми руками, але це наслідки того, що він не робить свою роботу як міністр внутрішніх справ. Я знаю точно, що в Україні сьогодні проросійські політики, зокрема такі якось на плакаті є Портнов і їм подібні, отримують інформацію, зокрема й про справу Шеремета, ті дані, які є секретними, від Арсена Авакова. Я знаю точно, що Арсен Аваков – це другий чорт в країні після Віктора Медведчука. І це та людина, колись ми програвали Януковичу. Ну і всім цим шістіркам Янукович, яких ти зараз бачите. Але ну, програвали, організувалися і вигнали кінками з цієї країни. Рано чи пізно таке саме буде з Аваковим. Питання раніше чи пізніше. Ну чим пізніше, тим більше горя отримують люди, тим більше наших грошей буде витягнуто в смітник. Але це все одно відбудеться. Але цього мало. Далеко не факт, що після Авакова ця більшість призначить кращого. Не тому, що вони погані чи хороші, тому що більшість з них тупо не розуміє, що відбувається. Це, мабуть, перше скликання парламенту, в якому люди, більшість, не всі, але багато, просто не розуміє, що відбувається. Аж страшно від цього буває. Так от, на прикладі ДБР ми побачили, що можна викинути не одного неадеквату, і не факт, що отримати кращого. Бо навіть якщо наступний міністр МВС буде Архангел Михаїл з крилами і з запалом Стерненка, то реформа МВС – це 5 років. І всі будуть хотіти це зробити. Це довга історія. І якщо ми і тоді не будемо організовані, довіряти один одному, допомагати один одному, професійно робити свою роботу, то навіть Архангел Михаїл на чолі МВС цю реформу не проведе. Тому, друзі, я до чого? Це довга історія, це історія на роки. Акцій буде, мабуть, ще не одна, на жаль. Чи цей президент розбереться з Аваковим, чи інший? Якщо не цей, то просто його термін пройде швидше. Аваков, ну, не та людина, яка... Я, спілкуючись там з окремими групами, інколи чую, що ми там використовуємо Авакова. Це говорять люди, які перший рік у владі, вони Авакова використовують. Люди просто не розуміють рівень професійні і хитрості цього зла. Окей, Аваков потягне їх з собою, їх проблеми. Нам, як суспільство, важливо бути, що це довша історія. Так само, як довша є історія реформ всіх інших. Це не питання одного року однієї акції. Але я дякую, що я бачу купу людей, яких я бачу вже на схожих акціях 5 років.